У Полтаві пройшла заключна в цьому році сесія міської ради. На початку засідання відбулися зміни у депутатському складі. Денис Поліщук та Ярослав Мартинюк заявили про вихід із фракції Соціал-демократичної партії. Остання припинила своє існування, про що й оголосив її голова Олександр Шамота. А депутат Ігор Окіпнюк з об'єднання «Самопоміч» за власним бажанням склав депутатські повноваження. Основним же питанням на засіданні стало прийняття головного фінансового документа міста на наступний рік. Його обговорення зайняло в депутатів близько години. До цього положення бюджету 2018-го розглядали на профільній комісії. Бюджет наступного року, кажуть у фінансовому управлінні, став рекордним в історії нашого міста. Дохідна частина міського бюджету на 2018 рік розроблена на основі новочинного податкового і бюджетного кодексу України та інших законодавчих актів з врахуванням принципу децентралізації. Обсяг доходної частини міського бюджету складає 3 мільярди 256 мільйонів гривень. Обсяг видатків на галузь освіти складає 764 мільйони гривень. Це більше на 52 мільйони, ніж у попередньому році. На галузь охорони здоров'я у 2018-му передбачається 399 мільйонів гривень. На програму соціального забезпечення та соцзахисту «Турбота» – 89 мільйонів. На молодіжні програми – 3,5 мільйони гривень. Частину коштів бюджету 2018 року планують спрямувати на продовження будівництва на центральному кладовищі меморіалу загиблим бійцям АТО, а також допомогу матерям полеглих атовців у розмірі 300 тисяч гривень кожній. У нас 23 мами, на превеликий жаль, є такі загиблих учасників антитерористичної операції. До 8 березня ми їм всім дамо по 300 тисяч. У нас три мами сьогодні в Полтаві проживає, де загиблі хлопці афганці. Вони теж отримують по 300 тисяч. У нас в цьому бюджеті діти-інваліди, їх небагато, 974. Вони поїдуть звідку на море, так як вони їхали минулого року. У нас в цьому бюджеті безоплатний проїзд всіх без виключення школярів. В жодному місті України такого немає. У структурі бюджету власні кошти міста складають 5,4%. Решта – державні субвенції. Освітня субвенція, медична субвенція – 232 мільйони. Тобто це те, що ми з вами розглядаємо на комісії. Прийшло і віддали. Його можна не розглядати навіть на комісії, по його другу сторону направиш. Так що власний доход у нас 92 мільйони. Під час обговорення бюджету депутати висловлювали думки щодо того, які галузі або проекти потребують залучення додаткових коштів. У підсумку бюджет на 2018 рік міська рада прийняла більшістю голосів. Потім депутати проголосували за внесення змін до програм розвитку житлово-комунального господарства, оздоровлення та відпочинку дітей, розвитку освітньої галузі тощо.